Якихось таких от ідей конкретних не було, але ми вирішили, можливо, час від часу не тільки про якісь там супер-пупер нові технології, фреймворки говорити на ком'юніті, а про якісь такі речі більш базові, фундаментальні. Тобто, можливо, всі їх знають, нічого нового не розкажу, але ну, час від часу їх варто про це нагадувати. Дуже гарно хотів в темі презентації DI і EOS обіграти, але чотири слова все не йшов: радіохімікаль, аудіокасет і EOS. То да, вийшла така собі презентація. Just do it. От, значить, ну, два слова про мене. В принципі, багато хто і так знає, мені реклама не потрібна. Займаюся дотнетом достатньо давно, а от рівне дотнет ком'юніті реклама не завадить. Значить, можливо, хтось був в Рівному, йому сподобалось або не сподобалось, або хоче, значить, приїхати, напишіть мені, якось поговоримо, можливо, у вас є якийсь цікавий досвід, який може навіть бути частково дотичний до дотнету. От, приїдете, можливо, поділитеся з нами, можливо, ми к вам і так далі, тому подібне, значить, про це сказав. Ну і, власне, до самої презентації. Значить, чим мені подобаються такі якісь речі, які, власне, являються загальними практиками написання хорошого коду, тим, що вони приміняються до будь-якої мови програмування, плюс-мінус, і, якби, dependency injection, тобто ін'єкція залежності і inversion of control, або якби інверсія контролю, вони можуть бути вами застосовані не тільки в .NET, а й в Java, і в будь-якій іншій мові. Відповідно, з цими принципами треба бути знайомим і варто, можливо, в них не плутатись. Тобто, я думаю, що будь-який гарний інженер, який вже має років там 3-4 досвіду, в принципі, він з цим знайомий, але я думаю, що я трошки розкажу якихось цікавих речей, можливо, якусь термінологію, яку я почерпнув з розумних книжок. Розглянемо деякі, можливо, застереження, глянемо трошки по паттернам і антипаттернам. Ну і також, власне, про інверсію контролю поговоримо, тому що ці якби поняття, вони досить часто вживаються в одному контексті, хоча по суті являються трохи різними, і ну, оця от різниця, вона є в деякій мірі суттєвою. Також стосовно інверсії контролю поговоримо, навіщо воно то все потрібно. Трошки поговоримо про контейнери, але наперед скажу, що якогось універсального рішення я вам не дам, який контейнер використовувати, тому що це все дуже суб'єктивно. Ну що ж, пішли далі. Значить, стосовно самого визначення, воно достатньо якби просте. Значить, це дизайн-принцип, який полягає в тому, щоб об'єкт, який створюється, мав свої всі залежності. Мені подобаються такі якісь більш прості неформальні визначення. І от в одному бложику я знайшов таку класну фразу, що ін'єкція залежності – це 25-доларовий якби визначення для 5-центової концепції. Тобто просто надати об'єкту його instance variable. Значить, є от тут на даному слайді там два визначення: це Мартін Фаулер і Марк Сімен. Я думаю, що про Фаулера нікому не треба розказувати. Марк Сімен, автор власне книжечки Dependency Injection in .NET, така хороша книжечка на 600 з чимось сторіночок. От таким чином вони це визначають. Значить, що зразу потрібно про ін'єкцію залежностей розуміти, це слаба зв'язаність. Тобто це принцип якби інший, але він проходить червоною ниткою через все, тому що чим модулі у нас між собою мають більшу зв'язаність, тим складніше з ними працювати. Тобто я довго думав, як би то гарно це візуалізувати. Отут в мене є, скажімо, телефончик HTC One 2013 року, моделька, який визнаний сайтом iFixit взагалі ну, неремонтабельним девайсом. Тобто в нього індекс iFixit 1. Там настільки все складно, що навіть банально от його чуть-чуть щось в ньому поремонтувати, це просто зламати щось. Відповідно, і от конструктор Lego теж в багатьох статтях бачив, да, от в 58-му році вони оцей дизайн цього блока зробили, і, скажімо, теоретично можна з цих от блоків, які там вироблені якогось конструктора моделі там 80-го, 2000-го року, і от вчорашнього використовувати, то, що вони, в принципі, однакові, і як building блоки можна їх застосовувати. Значить, також, я думаю, що тут не буде ніяких заперечень, що слаба зв'язаність це добре. Ну і, власне, теж, якби, я думаю, що банду чотирьох всі читали, вони
чітко сказали, програмуйте інтерфейс, а не реалізацію. Які вигоди нам надає Dependency Injection? Ну, перше, воно структурує код і робить його більш читаємим. Також він дозволяє поступово, не зразу, звичайно, поступово забрати непотрібні залежності. В принципі, якось трохи смішно. Чому? Тому що коли ми рефакторимо з ціллю надати dependency injection, ми ці залежності додаємо. Але коли ми починаємо трошки думати і розкладати все по поличках, так виходить, що деякі із тих залежностей, які були раніше, вони в принципі чи не використовуються, чи в даний момент не потрібні. І таким чином ми вроді менше їх передаємо. Це щось типу, більше самоубійць, менше самоубійць. От. Ну, понятно, що ін'єкція залежностей має своєю ціллю краще перевикористання існуючого коду. Для великих проєктів це є дуже важливо, тому що писати з нуля все ми не можемо. Понятно, що воно спрощує тестування, тому що якщо ми маємо можливість передати якусь тестову моку в наш клас бізнес-логіки, ми можемо написати православний юніт-тест. Ну і це теж досить важливо. Паралельна розробка. Значить, живий приклад, як ми з колегою декілька років назад починали робити проєкт, він сів десь пару днів, потратив на те, щоб обдумати, яким чином ми будемо той проєкт реалізовувати. Не суть важливо, з чим він був пов'язаний, але він накидав таку невелику архітектурку і використав паттерн стратегія і побив ці всі воркфлоу, які там нам треба було зробити, на чотири там абсолютно не зв'язаних між собою сутності. І от ми почали працювати, він у себе там, наприклад, я в себе паралельно. І таким чином нам цей проект вдалося зробити набагато швидше, тому що якби нам прийшлося чекати один одного, поки щось одне буде зроблено, от, це було б, ну, набагато довше, і прийшлось би весь час оці breaking changes, тобто зміни, які щось нам ламають, інтродюсити, це, ну, не дуже хорошо. Ну і взагалі тако, якби на високому рівні ін'єкція залежностей, вона сама по собі передбачає, що ми будемо думати в принципах solid, тобто single responsibility, open-closed, risk of substitution, ці всі речі, вони будуть органічно появлятись, навіть якщо ми про них не знаємо. До речі, теж про солід, в принципі, я вважаю, що, наприклад, от в університетах, коли там програмування якісь викладають, вже тоді про нього варто говорити, тому що паттерни паттернами, але якісь такі, знову ж таки, базові принципи мають бути прищіплені з самого початку, власне, коли людина починає займатися програмуванням, і це є дуже важливо. Знову ж таки, книжки кажуть, що таким чином, коли ми застосовуємо ці практики, ми можемо власне робити delivery, тобто писати софт найбільш ефективно. Досить часто це, понятно, за менший час і менші гроші. Маємо можливість адаптуватись і розширяти. Тобто в системи, в яких немає DI, дуже складно вони піддаються для розширення. Товсті. Приклади, значить, були в мене багато різних прикладів, такі з реального життя. Досить гарний приклад про хірурга, що коли він робить операцію, йому там спеціальний є виділений асистент, який подає ці всі скальпелі, там зажими і так далі, що хірург займається тільки своєю роботою, він не думає про те, що там де взяти. Або, наприклад, тут Біг Бос, я колись на зарі своєї кар'єри працював адміном, то теж якби людина приходила на півгодинки, підписувала всі документи, там до неї збігалися всі там секретарі там і так далі. І він собі уходить, він не думав, що там де робиться, якби всередині він виконував свою роботу. Ну, але в нас якби .NET Community, то ми вирішили якби пройтися по прикладам із відкритих репозиторій. Наприклад, відкрив я GitHub RavenDB бази даних, і от перше, що впало якби на очі, це от створення їхньої файлової системи. Тобто такий тривіальний стандартний приклад, коли ми створюємо файлову систему, ми туди передаємо конфіг, назву, якісь там деталі реалізації і так далі. От, коли у нас є наявні ці всі аргументи, ми можемо створити нашу файлову систему і починати з нею працювати. Зразу же тут можна зазначити, що оці от всякі оператори new, які там от всередині try-catch, це не дуже добре, але про IOC будемо говорити пізніше.
Так, значить, є такі свого роду, можливо, недорозуміння або якісь такі дискусійні моменти стосовно ін'єкції залежності. Ну, це знову ж таки, я йду по Марку Сімену, бо для мене вони, в принципі, не настільки актуальні. Тобто, це ніякі не помилки, просто такі часткові якісь випадки. Тобто, такі є твердження, що ін'єкція залежності, вона, ну, має відношення тільки для пізнього зв'язування. Тобто, коли ми хочемо мати можливість щось там підправити в конфігах і не перекомпілюючи нашу програму, щось там зробити, значить, тільки тоді це актуально. Ну, в принципі, ні, тому що тут чисто так от, евристично, там є ще пункти. Да? Значить, ну, я релевантний тільки для юніт-тестінгу. Да, дійсно, якби концепція тест даблс або мокі, фейки, там що там у нас є, вона безпосередньо сюди відноситься, але ну, писати код тільки з прицілом на те, щоб там його можна було протестувати і все, це теж, напевно, не зовсім правильно. Ну, теж є таке, що, наприклад, що AI це якась типу абстрактна фабрика на стероїдах. Ну, є таке, тобто дуже схожий, наприклад, контейнер на сервіс-локатор, але тут якби трошки міняється сама парадигма в тому плані, що ми ніколи не якби вимагаємо залежності, да, ми їх десь ззовні отримуємо. Ну і саме останнє, саме таке, якби часто зустрічається, що для того, щоб у нас була ін'єкція залежності, нам потрібен DI-контейнер. Ну, це понятно, що це неправда, тому що навіть є такий неофіційний термін в руках Pure-Mans DI, тобто, коли ми просто от виділяємо наші залежності, їх десь створюємо, передаємо, ніякого контейнера не використовуємо. І це теж, якби я думаю, для всіх є зрозумілим, тому що якщо ми в поганий код впихнемо DI-контейнер, він від того волшебним образом кращим не стане. Так, ну, знову ж таки, коротко підсумувавши, дизайн принцип. Та, і те, що мені подобається, що це якби спосіб мислення, і, який свого роду, можливо, якісь накладає на нас обмеження, але в результаті ми отримуємо кращий код. Значить, такий нюанс коротенький, ну, понятно, що для того, щоб програма була написана хорошо, у нас ін'єкція залежності має бути скрізь. Але тут є зірочка, тому що ми працюємо от в тому от самому Enterprise і в Legacy кодбейсах, особливо досить складно цього досягнути, тому що це просто багато часу, багато ризиків, і не виходить от просто взяти проєкт і щоб там скрізь прямо так от вже був dependency injection. Ну, з цим просто треба жити, тому що все рівно, навіть якщо у нас є велика складна система, в ній тільки частина модулів нормально якби описана там про рефакторинг, а все рівно, ну, прийдеться тратити час для те, щоб працювати з якимось там ядром умовним чи ще щось, але нові модулі, якщо вони написані гарно, навіть на старих технологіях, це все рівно краще, ніж нічого. Далі. Паттерни ін'єкції залежності. Перший, самий простий, через конструктор. Значить, беремо, описуємо всі наші залежності, які нам необхідні для роботи в конструкторі, і якби таким чином ми ніби оголошуємо наші статичні залежності. Так? Тобто, зрозуміло, що для того, щоб це написати, нам чітко треба знати, що нам потрібно. І, до речі, ну, знову ж таки, забігаючи наперед, ін'єкція конструктора це приклад з IOC, тому що ми, ну, інвертуємо контроль над залежностями. Ми їх не створюємо всередині, ми їх отримуємо ззовні. Наступний приклад, теж, значить, відкриваємо Core CLR, беремо наш улюблений клас StreamReader. От приклад, якби ін'єкції через конструктор, 20 конструкторів з різними параметрами. Коли ми хочемо створювати StreamReader, теж, я думаю, всі якби бачили, користувались, значить, в стандартних якби BCL бібліотеки, чи як там зараз називається, Core CLR. От, ну, такий приклад, можливо, щоб трошки коду більше було. Такий, можливо, десь хтось метод бачив. Ну, понятно, що не в своєму коді, таких ситуацій не буває, але тим не менше, от якийсь у нас є метод, який працює з сінглтонами, і він фактично, ну, нетестабельний, з ним дуже неприємно працювати. Ми беремо його, виносимо наші залежності в конструктор. Наприклад, в даному випадку це автентифікація, конфігурація, логування. Ми її винесли в конструктор, задали guard-clause, що як тільки якийсь із обов'язкових параметрів не наданий, все отвалилось. І якби можемо далі працювати, писати юніт-тести
І це все є прикольно, стильно, модно, молодіжно. Ну, зрозуміло, що варто і віддавати, якби собі, якби розуміти те, що є і мінуси, тому що, ну, зрозуміло, треба переписувати код. Добре, що коли оцей приклад, який ви зараз бачите, це ми самі якби реалізовуємо, і ми можемо з ним робити все, що захочемо. Якщо це якийсь, скажімо, стороння бібліотека, до якої немає вихідних кодів, або ще якась складна ситуація, там, де ми просто чи по якимось там обмеженням технічним чи політичним не можемо міняти, то у нас немає такої можливості таким чином поступити. Можуть бути знову ж такі нюанси з класами, які не мають конструктора по замовчуванню. Коли ми про це говоримо, зразу нам спливає таке слово, як рефлексія. От, це не є хорошо, ну, але багато де воно використовується. Також є ще такий нюанс, що як такий ефект може бути сторонній, що коли ми там ці залежності потребуємо, ми їх десь там і повинні створювати. А може бути так, що, наприклад, на етапі створення власне екземпляра класу вони нам не потрібні, і це трошки може навдарити по перформансу, але потрібно, ну, якби просто завжди дивитися там. В залежності від ситуації поступати. Стосовно, власне, по конструкторам, ну, варто якби теж не переусердствувати. Тобто, якщо там вже більше 5 параметрів, це вже значить трошки, що можливо ми порушуємо SRP і треба клас бити далі, тому що такі списки довгі з параметрів також складно якби розуміти. Тож, я думаю, в більшості в проєктах є там такі якісь особливо базові класи в якихось там фреймворках, там де 100-500 параметрів. Особливо я люблю, коли вони там якісь є обов'язкові, не обов'язкові, і ще між собою конструктори не зачейнені. Це взагалі капець. Тобто може бути ситуація, коли ми щось десь по якомусь воркфлоу зайшли в якийсь інший конструктор і зовсім по-іншому себе об'єкт веде, хоча ми від цього не очікуємо. Значить, треба за цим слідкувати. От. Наступний паттерн це ін'єкція властивості або property. Значить, ну, Марк Сімен тут класно таку теж якби термін вводить good local default. Тобто, коли ми хочемо щось задати, якусь певну дефолтну якусь інформацію, робити це через property виглядає досить логічно. Ну і воно так гарно, чисто ідеологічно лягає. Тобто, це якщо в конструкторі були всі залежності, які необхідні, тут якби додаткові. Так, значить, можливо, було б таке питання, а навіщо воно нам потрібно? Ну, буває таке, що нам потрібно спочатку пройти конструктор, там зробити якусь базову ініціалізацію, але вже тільки після конструктора задавати якісь дефолтні значення. Тобто це стандартна річ, і вона така буває. От, приклад, тут спочатку у мене був стандартний, класичний, там, де ми брали thread, current thread і присвоїли йому Culture, да, от в ASP.NET старому, але вже в ASP.NET Core такого нема. От, тобто, коли ми там виставляємо локалізацію, то ми от таким чином поступаємо в цьому middleware, там задаємо якісь властивості, там, от, в даному випадку там англійську якусь культуру і тому подібне. Відповідно, так от воно є. Ну, такий якби приклад до того попереднього, наприклад, якщо ми хочемо в нашому методі процес там використати якийсь кеш, якого може бути, може не бути, ми можемо собі от створити цей об'єкт, потім дати йому властивість присвоїти цей кеш. В тесті можемо якусь моку зробити, тобто це все є якби логічно і корисно. Третій принцип. Третій принцип це метод інжекшена. Користуємося ним кожен день, навіть якщо, можливо, і не знаємо. От, значить, варто тут сказати, що в принципі бажано, ну, я принаймні намагаюсь задавати в методах аргументи, які важливі тільки для конкретної операції, для того, щоб всі інші якісь сервісні залежності передавати все-таки конструктором. Значить, чому так? Це якби означає, що в нас методи більш-менш чисті, тобто вони не мають стану, і порядок їхнього виконання буде сталий. Це особливо актуально для юніт-тестів, тому що ну, в нас на проєктах ні в кого такого, звісно, не було, але що тести рандомно падають, да, це очень плохо. От, приклад наступний, це вже із ASP.NET Core, значить, параметр binder. От, скажімо, коли ми хочемо
асинхронно зв'язати модельку. Ми задаємо всі параметри, там контекст, модельбайндер, value і таке інше. І зверніть увагу, що якби по замовчуванню вони кожен параметр пишуть з нового рядка. Це дуже гарно при мерджі. Тобто набагато простіше, чим працювати з рядком, в якого там 200 символів. Тобто таким чином теж рекомендується робити. Далі, ambient context. Ну, насправді, можливо, також бачили, просто не знали, як це називається. Да? Це просто статична пропертя в якомусь класі, яка певним чином дає якусь залежність для множини якихось класів. Да? Самі тривіальні приклади, наприклад, із старого BCL, це там класи thread, synchronization context, HTTP context і так далі. Значить, вони, якби от, знову ж таки, є така штука, як trace, да? Вона не прив'язані до якого потока, вона, цей trace ми можемо викликати там чи у всіх апдомейнах, і от таким чином цей контекст відбувається. Значить, було тут таке зауваження, що, да, що це, в принципі, являється DI, але треба бути з цим акуратним, щоб не вийшло таке, що ми якби фактично хотіли зробити краще, а зробили від того і гірше. Так, значить, такий приклад теж висосаний трошки з пальця про дату. Тобто, коли ми хочемо як певним чином от промокати її, ми врапуємо наш daytime в який-небудь класець, і от, наприклад, таким чином ми можемо його присвоїти і користуватись. Значить, всі книжки пишуть. Я думаю, що ніхто з цим не буде сперечати, що краще все-таки constructor injection використовувати, або, можливо, property, і не путати оцей от випадок з сервіс-локатором, тому що тут у нас якби оця от властивість наша, ambient context, це є все рівно якийсь ну, типізована залежність. Да? Коли сервіс-локатор, він теж може бути там такий статичний, але він все-таки призначений для того, щоб різні залежності отримувати, створювати. Тепер поговорили про паттерни, логічно про антипаттерни. Значить, control freak, значить, як він перекладається на українську гарно? Ну, якийсь маніяк з проблемами контролю, напевно. Ну, також я думаю, що God Object, якщо чули, це сюди відноситься. Це, в принципі, клас, який намагається сказати: так, ти відійди, я всі свої залежності собі в конструкторі створю, там як було в Рейвені, і буду з ними працювати. Ну, зрозуміло, що це ніби якби добре, все в одному місці, але ми дуже багато втрачаємо, і принаймні зв'язаність, якби от слаба зв'язаність від цього страждає. Тобто, коли клас повністю відповідальний за те, щоб створювати свої залежності, ми, наприклад, тест на нього написати теж досить складно. Застереження наступне, що ми можемо на етапі, коли ми хочемо позбутись от таких от об'єктів, зробити якийсь рефакторинг, навісити інтерфейси, але не закінчивши це все діло до кінця, ми, в принципі, тільки декларативно з цим поборемося, тому що це не вирішить нашу проблему. Ну, будуть там створюватись, наприклад, от екземпляри, скажімо, там будуть оголошені поля там не як якісь там типи, а як інтерфейси. По суті, то це нічого не міняє, тому що цей клас там, наприклад, всі об'єкти, які всередині будуть створені, вони до нього будуть в плані життєвого циклу прив'язані і таке інше. Так, значить, ну, понятно, да, що коли в нас от маємо такий клас, який знає все про всіх і про себе, його і паралельно якби розробляти трохи паршиво, тому що буде складно потім мерджити і взагалі. Значить, наступний антипаттерн це є bastard injection. Значить, ну, напевно, воно ніяк не переводиться. Да, до речі, тут на картинці, напевно, Джон Сноу може заспойлерити, що все-таки він вважав, по одній з версій вважається якби законорожденим, да? Тобто, напевно, не варто було сюди ставити, але не суть. Термін цей був придуманий таким інженером Аєнде Рахієм, Орен Ейні. Значить, буде в кінці список посилань там на його блог. Дуже класний чувак, я його десь читаю вже, напевно, років з 10. Він якби з дотнетом, ну,
як в тому анекдоті, не на «ей ти», а на «ей ти сволочь». От, відповідно, до нього цей термін відноситься. От, да, що це таке? Це саме тривіальний приклад, це коли ми маємо якусь логіку, яка використовується чисто для юніт-тестів. Тобто, дійсно, є навіть от термінологія. Відповідно, дуже багато з цим виходить проблем. І от такий, як десь метод бачити, або comment ще краще з великим капсом use this only for unit testing. Значить, це якраз є цей антипаттерн, і він покликаний зробити впіхнуті не впіхуємо, тобто зробити ін'єкцію залежності там, де цього, в принципі, не можна зробити. От, на прикладі такому от старенькому, з 2009 року, можна це подивитись, коли Скотт Хенцельман попросив цього Аєнде зробити їм рев'ю NerdDinner, цього тестового проекту для ASP.NET MVC, там якоїсь першої версії чи що, то він так прямо написав, що мене це дуже бісить, коли там в нас от створюються якісь там от такі структури, які тільки не використовуються фреймворком, а йдуть в тестах. Так і написав: «Please don't create the bastard child». Значить, то є погано і так робити не потрібно. Третій антипаттерн – це constraint construction, тобто обмежене створення. Ну, складно зараз знайти якісь такі приклади живі. Знову ж таки, якщо говорити про старий BCL, там ASP.NET, були там такі провайдери, які, наприклад, там от там для SQL, вони задавались там в конфізі. От, і цей клас не створювався, якщо у нас в конфізі там не було прописано там якихось там байдингів чи ще чогось. Значить, дуже якби рідше, я думаю, використовується. Це знову ж таки пасаж в сторону того пізнього зв'язування. Тобто, коли ми хочемо прописати в конфізі, наприклад, там app-конфізі якісь там конфігурацію і мати можливість її міняти, не рекомпілюючи, власне, саму програму, значить, так не варто робити. Сервіс локатор, значить, про нього особливо, я думаю, не варто часу тратити, розповідати. Все-таки, не дивлячись на те, що Мартін Фаулер там в якомусь там бородатому році це діло якби почав піарити, навіть Марк Сімен, автор книжки Dependency Injection, признається, що да, я досить довгий час всім казав, що це є класно, ну, але вже є зараз консенсус, що це не класно, тому що сервіс-локатор на залежності, які ми хочемо бачити, він якраз їх ховає. Помилки ми, скоріше за все, побачимо під час виконання, тобто рантайму, а не на етапі компіляції. І зміни будь-які стосовно тих типів, вони будуть, ну, мати більше такий error prone, тобто вірогідність того, що буде поломане щось. От, і... У меня есть вот вопрос по поводу того, что именно здесь может быть поломано. То есть у нас все равно dependency передается через интерфейс, правильно? То есть, ну, я знаю, что используются такие вещи и там микросервис на какой-то архитектуре и так далее. То есть вот не совсем понятно, что именно здесь может поломаться. То есть, ну, и, допустим, если у нас... Ну, просто как-то конкретнее хотелось бы. Ну, С микросервисами там, наверное, уже просто сервис работает, он все свои dependency как-то достал, и сервис-локатор просто, ну, какой-то сервисной сетевой среде, сервис, он уже работает. Если он реализует интерфейс, то нет никакой проблемы с тем, чтобы к нему обратиться. А что здесь именно вот в рантайме может отвалиться? Ну, навіть от на цьому прикладі тут може відвалитись те, що в нашому локатору не забіндені от ці наші класи, тобто в плані конфігурації. От. Якщо можна коментар, є ще одна проблема. Ви коли робите dependency injection через конструктор чи через property, ви явно бачите лише ці dependency, крапка. А локатор вам дає все. І девелопер, якому треба срочно прикрутити одну маленьку фічу, він локатором цей інтерфейс витягнув і очікує, що воно буде працювати. А не факт. То есть это ситуация, когда у нас часть dependency переходит через property, а другая часть через конструктора, может возникнуть такой вот момент, когда... Нет,
Я говорю про інший локатор, це велика телефонна книжка. І не факт, що ви всі телефонні номери не просто можете набрати, а що вони вам всі потрібні конкретно в ордер процесорі. А коли ми явно все-таки прописуємо хоча б інтерфейси, то ми явно думаємо перед тим, а чи воно нам треба. Тобто, ну, трошки б'є по рукам девелопера, що нема в тебе телефонного довідника, в тебе є тільки три номера, все. Да, в принципі, да, ну, якось так от воно виходить, тобто, в принципі, із IOC-контейнером, там трошки все-таки потім скажу про них, та же сама буде проблема, що якщо у нас криво типи прив'язані, понятно, що воно працювати не буде, але сервіс-локатор, якби, ну, тут навіть якщо його передати аргументом, це все рівно буде вважатися, якби, misuse. Тобто я теж, ну, непонятно, що не в себе на проєкті, але бачив таке, що коли передається аргументом конструктора якийсь там контейнер, всередині вже в самій лозиці там якісь робляться резолви і так далі, це робиться тоді, коли в нас тих залежностей дуже багато. Наприклад, там, от, як я казав, там 5, це вже воно якось не дуже читається, якщо їх там 25, понятно, що ми не хочемо їх всі передавати, ми їх взяли, запихнули там, це може бути не обов'язково там DI-контейнер, це може бути якийсь просто клас, в якому пропертями там ті залежності дані. От ми якусь одну сутність туди кинули, і таким чином намагаємося передати всі залежності. Ну, але цього робити не варто. Понятно, що в легасі системах там це використовується частіше, і можливо навіть от в мене був такий досвід, я намагався попитати, ну, спробувати випілити це все діло. Ну, складно, коли воно все зв'язане. Ну і знову ж таки, тут основний посил, що все-таки в рантаймі воно буде валитись, якщо там щось не так, а може й не буде. Ну, тобто таке питання, в принципі, знову ж таки, може бути дискусійне, так само і на рахунок сінглтонів, ну, але якось воно таке є. Я б додав, що якраз з тих сінглтонів, статік методів, статік класів, що швидкодія, у статіків завжди швидкодія набагато вища. А коли ми робимо dependency injection, ми завжди мусимо відмовитися від статіків. Ну і часом треба йти на жертву відмовляти від dependency injection, щоб то все швидко ганяло. От це, до речі, ми поговоримо в кінці, тому що якби від Ігоря було до мене також запитання стосовно цієї презентації, чи є в нас такі якісь чітко визначені випадки, коли dependency injection во вред. Так що, в принципі, це буде відкрита дискусія в кінці, тому що понятно, що практики практиками, але є свої якби підводні камні є. От про сервіс-локатор, щоб закрити, значить, знову ж таки, там термінологічно там можуть бути такі речі, як Concrete Service Locator, тобто він вже не статичний клас, або Abstract Service Locator, тобто локатор, який ще інтерфейс реалізує, але це по суті все те же саме, просто їх треба, ну, якби, принаймні розуміти, що воно таке є, і обережно з цим якби працювати. Відповідно, як з цими антипаттернами і поганим кодом боротись, понятно, що рефакторити, виділяти логіку, інтерфейси. Також зрозуміло, що не всі це люблять, але часом потрібно і запускати, дивитися, як там в рантаймі все відбувається. Ну, понятно, значить, застосовувати паттерни, думати про життєвий цикл, тобто, коли ми ресурси якісь там, навіть менеджд ресурси, там криво діспозим, може в нас і пам'ять потікти, і перформанс просісти, і таке інше. З зв'язаністю також треба працювати, наприклад, Dendepend використовувати, щоб дивитись, де там як нас залежності йдуть. От, ну, понятно, думати про стратегію. Ну, скажімо, особливо тут я тратити час не буду, значить, десь раніше, там, пару місяців назад, Наталія Василенко на цьому ж ком'юніті там розказувала таку гарну презентацію про refactoring to patterns, тобто там в неї все було, як там фасади використовувати, стратегії, state, factory method і так далі, тому подібне. Тобто будь-який православний рефакторинг нам допоможе досягнути dependency injection, і це є добре. Так, далі. Ну, переходимо до інверсії контроля. В принципі, досить просто він визначається. Це стиль програмування, в який певний фреймворк контролює якби процес виконання програми. І саме стандартний приклад, взагалі такий тупий на цю тему, це event-хендлери. Тобто, коли ми
пишемо методи і в процедурному стилі там їх один за одним визиваємо, ми контролюємо те, як іде флоу програми. Коли ми вже робимо якісь підписки, хендлери і тому таке інше, ми все-таки контроль вже десь трошки передаємо назовні і реагуємо на певні події ззовні. Тобто це такий самий простий приклад. Ну, знову ж таки, така аналогія, якби принцип Голлівуда він називається, або, напевно, я б ще додав принцип поганого рекрутера. Тобто ви нам не дзвоніть, ми вам самі позвонимо. От. І що тут цікаво, те, що, власне, з передачею параметрів, тобто dependency injection, інверсія контроля в чистому вигляді не має нічого спільного. Тобто воно-то понятно, що за рахунок того, що у нас є dependency injection, ми взагалі можемо зробити inversion of control. Але основний посил тут те, що це стосується фреймворків. Знову ж таки, я тут посилаюсь на Мартіна Фаулера, він казав, що бібліотека може мати або не мати IOC, але от фреймворк, тобто якась більш така складна структура, обов'язково має це робити, інакше там все буде складно. От, да, до речі, тут в нього ще така цитатка була, про контейнери, що казати, що контейнери використовують інверсію контроль, це і через це вони якісь особливі, це те ж саме казати, що моя машина особлива, тому що в неї колеса. Ну, не суть, не будемо копати, значить, самий якби простий приклад, це в ASP.NET Core Startup CS, тобто коли у нас ASP.NET Core робить все за нас, ми тільки, наприклад, дописуємо якісь конфіги, middleware, там ще щось. От. Ми можемо, от, наприклад, там от в цій конфігурації написати там якийсь cross-origin resource sharing, додати identity server, все що завгодно. Нас, в принципі, не сильно цікавить, як ми в цей момент, до цього моменту дійшли, але ми чітко знаємо, що ASP.NET Core Framework все якби інфраструктуру піднімає, ми її просто тільки конфігуримо. І якщо хтось, я думаю, що більшість застали там, наприклад, ASP.NET 2.4, да, оці всякі Global Access і все таке, значить там все було не настільки понятно, тут воно так стильно і молодежно. От, інверсія контроля, в принципі, вона, ну, логічно, якби свою полягає в тому, що ми роботу з залежностями десь передаємо десь наверх, це трошки перекликається вже з принципами dependency inversion, ну, не будемо якби сильно заглиблюватися в це. В принципі, це є логічно, коли ми намагаємося чим поменше якихось відповідальностей з класу винести десь в інше місце, і в цьому плані от вводиться термінологія Марком Сіменом composition рута, тобто це є місце в програмі, там де в нас звідки все починається. Значить, от, тобто в даному випадку це є WPF програма, от у нас є метод стартап, там де ми взяли, наприклад, це n-inject контейнер, ми забіндили там всі контракти, взяли нашу main-view-шку, створили, і все. Далі всі якби залежності будуть менеджитись контейнером, і це є дуже-дуже добре. Значить, була така ще книжечка XUnit Test Patterns, там якби це от поняття composition рута було більш уточнено, скажімо, такими словами, як humble object, тобто скромний об'єкт, тобто він є настільки скромний, що в ньому майже нічого немає. От. Таке, значить, знову ж таки, коротко підсумувавши, інверсія контролю – це не є самоціль, це є дизайн-принцип, і знову ж таки, як і зі всіми паттернами і бест-практиками, з ним краще не переусердствувати, тому що, знову ж таки, не буде ніяких чарівних перетворень там, для поганого коду, якщо ми просто десь там якийсь контейнер додавимо. От. Ми вже говорили про control freak, відповідно, це якраз є яскравий приклад того, що порушує інверсія контролю, і це є досить логічно. Тобто ми залежності самі в собі створюємо, і інверсії контроля там ніякої не вийде. По контейнерам. Значить, ну, зрозуміло, що контейнери використовуються в основному в програмах великих, там, де нам потрібно не просто менеджити якісь залежності, а й цілі графіки цих залежностей. Тобто, коли в нас є певні ієрархії, ми не можемо це, ну,
напевно, не варто просто це робити самому. Варто це відділити цю відповідальність на контейнер, тому що ми, ну, все рівно все не опишемо. А контейнер сам по собі для того і був зроблений, щоб якусь ці сервісні власні операції по створенню об'єктів, визначенню там, під який інтерфейс що підставити, він для того і був зроблений. Знову ж таки, такий коротенький дискурс в плані там от називаються DI-контейнери, IOC-контейнери. Чому так? В принципі, правильно називати їх DI, але називають IOC. Чому? Тому що інверсія контроля – це більш термін широкий, і сюди ми можемо включити роботу зі областю видимості, життєвого циклу створюваних об'єктів, перехоплення викликів і відложена ініціалізація. Тобто стандартні в більшості контейнерів у нас підтримуються такі, скажімо, речі, там як singleton scope, request, thread або transient, тобто коли контейнер не займається цим. Interception теж, в принципі, в парадигмі DI він не грає, хоча він є досить часом корисним, коли ми хочемо, наприклад, перехопити там метод, зробити якесь логування, кешування або exception handling. Тобто, я думаю, що PostSharp там в тій чи іншій мірі всі бачили і розуміють, як класно не можна ці речі зробити, хоча, знову ж таки, цей interception, він якби до IOC відношення має мало. Який вибрати контейнер? Значить, ну, робив я презентації по Nginject, але за тим застереженням, що він трошки старенький, тормозний. Для нових проєктів, в принципі, зараз є з чого вибрати, тобто Simple Injector, там, можливо, новий майкрософтовський Microsoft Extensions Dependency Injection, Fast Inject, і ще 100-500. Можна взяти самому написати IOC-контейнер, як це, знову ж таки, Оренейні зробив в 2007 році в 15 строчок. Так, але це все є досить суб'єктивно. Да? До речі, оцей от простенький такий контейнер, він, в принципі, два із чотирьох функцій повновісного використовує. Да? Тобто ми можемо сконфігурувати тут бандінги і зареєструвати, і от таким чином от якусь простеньку програмку на основі нього зробити. Але це все є дуже суб'єктивно. Так? Зазвичай, ну, це те, що, наприклад, мене часто питають, там, які технології, куди там вибираються, ну, в більшості випадків там вже все украдено до нас, тобто працювати з тим, що є. Коли вибираємо для нового проєкту, треба просто задавати собі запитання. Перше, це, наприклад, чи наша програма, вона буде кросплатформена, да? Тобто, наприклад, от Unity і Structure Map, вони під VNRT підтримуються, так? А якісь інші там можуть не підтримуватись. Тобто вже якби думаємо більше предметно від нашої задачі, відштовхуємося і дивимося далі. Ну, про однопоточний і багатопоточний резолв теж, в принципі, тут, скажем, ну, нема нічого сказати, крім того, що всі от ці тести і оце контейнери, вони в тій чи іншій мірі це тестують, тому що може бути таке, що контейнер себе в мультипоточних сценаріях поведе не так, як очікувалось. Наступне питання, як ми хочемо конфігуруватись, через код класно, але можливо десь хочеться чи і в XML-очку, так? Можливо там автоконфігурацію, от, як був там приклад з WPF-ом, написали дві стрічки коду і в нас там все прибіндилось. Да? Тобто, от, наприклад, Simple Injector, у нього XML-конфігурації нема. Так? В Dry IOC і LINFU автоконфігурації нема. От. Ну, це треба просто брати, порівнювати. Складні сценарії, ну, на початку проєкту з цим, якби, можливо, і не вийде нічого зробити, хоча варто знати, що, наприклад, тут, вроді, як писали, в автофаці немає можливості керувати кастомним лайфтаймом, можливо, хтось мене поправить, не знаю, не працював з ним, але це також має бути враховано під час вибору, власне, контейнера. От, наприклад, в Windows можна це робити. Наступне питання там роботи з дженериком і enumerable-ами, значить, теж там можуть бути нюанси, але це знову ж таки чисто вже через те, як там у нас от ці всі речі будуть резолвитись. От, наступне питання це якісь parent-child relationship і в контексті життєвого циклу, як це все в нас буде працювати, тому що
Ми можемо віддати на відкуп контейнеру роботу, скажімо, з областю видимості і з життєвим циклом, але якщо у нас буде неправильно сконфігурено, як ці об'єкти, наприклад, діспозяться, то memory leak, в принципі, можливий. Також, якщо нам потрібно перехоплення, значить не у всіх IOC-контейнерів це є, наприклад, в nInject є, і воно досить просто працює, там intercept after, intercept before, і все, беремо і користуємось. Ну, тут варто порівнювати швидкодії того, що це все діло, якби, ну, можливо, там якийсь rewrite AEL відбувається, ще якісь там речі behind the scenes, тобто це треба робити якісь бенчмарки, дивитися, порівнювати між собою, і що ще, ну, знову ж таки, стартап, є така штука, що, можливо, коли ми там маємо холодний старт програми, коли відбувається ці всякі підготовка до того, щоб запустити ці всі процедури, воно може по перформансу жорстко бити, але знову ж таки, якщо ми знаємо, що наша програма там запускається один раз, і там її ніхто не виключає, там тільки крім тих випадків, коли вона крашанула, то на це, ну, не варто, можливо, звертати сильно увагу. Так? От. Є по інтернету багато різних всяких статей і графіків, і навіть фреймворків, про це окремо скажу. Значить, ну, так виглядає, що, наприклад, nInject і Unity або MEF, вони трошки якби по швидкодії не самі кращі. Ну, але ніхто не заважає самому протестувати. Значить, оце Ігор недавно кинув силочку цікаву. Можна додати ще одне питання. А яким джитом ми будемо користуватись? Тобто виходить так, що от зелененька колоночка видна, да, там, коли використовується RioJIT новий, контейнери працюють швидше. Да? Тобто це певним чином також може повпливати на вибори. Отут, до речі, це буквально тиждень назад один хлопець ці тести робив, то так виходить, що там Light Inject, Simple Injector і навіть ASP.NET Core-овський, оці от контейнери, вони дуже швидкі. От. Можемо зробити таку штуку, можемо заюзати benchmark.net, таку бібліотечку, і написати якби тест для себе, і подивитися, як контейнер себе веде. Це те, що вже йде, скажімо, якби в сторону нашого там SDLC і розробки в цілому. Тобто, коли ми проводимо якісь дослідження, ми в результаті отримуємо якісь графіки, пишемо якісь документи, їх там засилаємо і так далі, дискутуємо на ту тему. Тобто, це може виявитися дуже корисним. Ну, понятно, про якісь там таке розуміння, наскільки ти проект живий, теж важливо. Тобто, зайти на Stack Overflow і там спитати щось там, як який контейнер там з чим працює, наприклад, от з юніт-тестами завжди варто, тому що з контейнерами, які вже не підтримуються там роками, понятно, що не варто зв'язуватись. Тут якби капітан очевидність нам допомагає. В загальному, якби підсумувати це можна таким чином, що краще, коли програма, в принципі, не знає, який контейнер там буде використовуватись, тому там тоді ви зможете їх якби легко міняти. Зрозуміло, що для якихось там великих корпоративних програм це не факт, що можливо, знову ж таки, з власного досвіду про це кажу, але краще не прив'язуватись, тобто якісь там, можливо, там чи атрибути, чи ще щось. Є можливість, наприклад, оці всякі інжекти, інтерсепт, атрибути підміняти своїми, а там вже в кінці в реалізації самого атрибута там вже посилатись на якийсь контейнер. Тобто є таке. От, ну, в принципі, я думаю, що це все. Посилання у нас тут багато є, в принципі, є різні там книжечки, тобто в основному я користувався от книжкою Марка Сімена по Dependency Injection, вона в 12-му році вийшла і, в принципі, до сих пор актуальна. От. Ну, по Inject я готував попередню презентацію, звідти декілька слайдів вкрав, всякі там бложики, але особливо порекомендую от Аєн Дерагієн і там, наприклад, Сергій Тепляков, я такий інженер Майкрософтів, він теж багато на ці всякі теми писав. От, ну, читайте код, пишіть код, власне, все. Якісь, можливо, є запитання, дискусії. До речі, тут можна розпочати цю дискусію, коли DI вредно. Значить, ну, був у нас такий досвід, коли нам в одному із базових класів фреймворка треба було додати один параметр, і це вилилось на код-рев'ю там з зміною в 200 файлів і непонятно якими ризиками. Тобто з legacy кодбейсами там може бути не все так однозначно, і можливо
часом краще закрити очі і піти на якийсь компроміс, чим потім вигрібати якісь баги і так далі. Про статіки, в принципі, я погоджуюсь, хоча, ну, it depends. Тобто, понятно, що у них буде швидкодія якби більше, але чи настільки, що нам саме вони потрібні? Ну, я не знаю. Це може залежати від ситуації, ви там можете, напевно, більш детально розказати, які там у вас випадки були. От, якісь, да, якісь є, можливо, запитання? Ну, у меня есть, ну, точнее, сначала хотел сделать маленький ремарку по статикам и прочим синглтонам, что вот, как уже сказано, что они быстрее работают, чем Dependency Injection контейнеры, естественно, так, но тут вспоминается цитата, известно, что преждевременная оптимизация – это корень всех зол, да, то есть вопрос в том, как часто используется Resolve. Если Resolve используется очень часто, например, там на каждый запрос создается сотни каких-то объектов, да, и используя для этого Dependency Injection контейнер, понятно, что он может дать какой-то, ну, просесть производительности. Но в таких случаях надо, наверное, дизайн немножко по-другому делать. Делать какую-то фабрику, через которую создавать эти объекты, да, эту фабрику там Resolve через контейнер, например. То есть это уже вопрос частный. Вот. Во всех остальных случаях синглтоны это, ну, антипаттерны довольно известны, как и сервис-локатор, в принципе. Это по статикам. Вот. Ну и еще один вопрос вот, к Александру по поводу вот, использования как какого-то конкретного фреймворка, да, Dependency Injection фреймворка. В принципе, это можно ну, сказать, что он подпадает под такой антипаттерн, как VendorLock. То есть, если завязываться там везде прописать Ninject, да, например, во всем application, то с одной стороны это VendorLock, да, потом если заменить Ninject на какой-то другой, то придется во всем application везде это менять. А с другой, ну, то есть, как ты считаешь, что, допустим, имеет смысл делать свой wrapper для dependency injection контейнера? То есть писать какой-то свой там механизм resolve, который просто будет использовать тот же самый, например, Ninja или MF там, или так далее. Или это все-таки overengineering? Ну, я думаю, що це насправді не обов'язково, тому що ні, це, звісно, класно, тобто є можливість знову ж таки тихенько замінити, поміряти і подивитися. Але ну, у нас, наприклад, була інша проблема, що у нас був і сервіс-локатор, і контейнер, і вони між собою там, коротше, грали всякі різні ігри, через це не вийшло. Взагалі, ну, опять же, в Ninject там є всякі оці регістри модулів, які дозволяють нам сегрегірувати різні там куски функціональності. Тобто, в ідеалі, знову ж таки, в самому коді там бізнес-логіки про нього ніде ніякої згадки не може бути. Якщо нам треба атрибути, взяли і пронаслідувались від якогось там кастомного атрибута, їм пописали, і далі вже, якщо нам потрібно, це поміняли. Wrapper, звісно, класно, ну, але знову ж таки, ну, нема такого, що чисто от зробити wrapper і вже після того щось піде. Я думаю, що це маловірно. Тобто, знову ж таки, це вже питання більше до дизайну і до архітектури. От. А стосовно контейнерів, тут якби більш такого специфічно сформулювати питання стосовно dependency injection. Тобто, і контейнери, понятно, що це overhead, це performance і куча всяких проблем. А от Ігор задавав питання, чи власне ін'єкція залежності десь не використовується. Я, наприклад, от задумався і все-таки хочу, напевно, що ну, свою думку висказати, що ну, як принцип, в самому дизайні, ну, він виключно позитивний. Да, можливо, трошки більше коду, да, можливо, там ви відкриваєте solution, там 100-500 файлів і студія тормозить, але коли все розділено, то ми знову ж таки працюємо по соліду і негативних якихось таких ну, чітко виявлених аспектів, чому, власне, ін'єкція залежності це погано, ну, я не можу сказати. Тобто, можливо, в когось є що, але якось так. Ну, я би додав, що якщо ми говоримо про інверсію контролю, то будь-який callback – це вже інверсія контролю. Тобто, оскільки ми працюємо з делегатами і івентами, ми вже інвертуємо контрол. Так що не на тій мові ми намагаємося уникнути цього підходу. Так що, так що. І я би ще хотів додати один комент не про швидкодію. Можливо, я прослухав, я перепрошую. Маючи контейнери більше, ніж один, ми можемо управляти контекстом. Тобто цей контейнер володіє контекстом для цієї предметної
субпредметної області, це і цим контекстом. Це ускладнює, звичайно, розробку, але це дозволяє більше гнучко тим самим composition рутом, про який говорили, оперувати. Тобто, ну, такі вже на крупних проектах воно востребовано. Ну, а вертаючись до перформанса, чуваки, в мене такий плач. Давайте від Legacy спочатку йдемо. А потім вже будемо говорити про те, що ой, що то у нас наші паттерни тормозять. Ну, от. І коли я читав боротьбу з Legacy, то чувак явно писав, що DE це просто один із хороших методів для того, щоб рефакторити ваш код. Ну, таке. Ну, дякую. Можна ще додати? Було питання, який там зло може бути від inversion control, від dependency inversion. Колись треба було заекстендити сторонню тулу, називалась вона Galio Test Runner, і вона була написана там, знаєш, по тих часах там в найкращих традиціях Solida, і там все було там просто сплошна інверсія контроля, і всі методи були маленькі, там до 5 строчок, там все було очень круто, ну їх було, не знаю, там сотні тисяч. В итоге для того, чтобы просто заинжектить, ну, сделать небольшой экстеншн для этого solution, потребовалось там несколько дней архитектора, чтобы просто разобраться, куда это все впилить. Потому что, ну, очень сильно развязанный код получается. Да, его можно экстендить, можно с ним делать все, что угодно, но чтобы в нем разобраться с нуля, уходит очень много времени. Як раз хотів те, що сказати, правильно Діма каже, нових людей страшно важко вводити в проект. Навіть іноді самому то треба башку зламати на новому проєкті, що там, де там, як зв'язано. А з джуніками це нереально. Ну, over-injection, ой, господі, over-engineering, якби він не тільки в цьому може проявлятись, так що зрозуміло, що це є погано. Ну, але знову ж таки, ну, напевно, що якщо один раз розібратися, то далі вже простіше. Понятно, що поріг входу в такі системи, там, де все настільки там ладно, якби там ще є просто якісь там практики і так далі, там ж можуть бути якісь і свої велосипеди, то це понятно, що складно, але ну, я думаю, що не настільки. Тобто, якщо принаймні в нас є хоча б якісь вихідні коди, то з цим вже можна працювати, там щось дебажити. Неможливо було дебажити, бо було, знаєш, там 27 інтерфейсів, які, точніше, 20 типів, які могли резолвитися там з якогось інтерфейсу. І був просто, знаєш, там по всьому коду екзекютор execute. І ти просто завжди бачиш один той самий екзекютор execute, і навіть не розумієш, що там буде насправді, що буде використовуватися. Ну, це ну, цікаво. Здоровий глузд повинен бути, ну, завжди якийсь. Я хотів уточнити, я просто я цікавився твою тему і працював з тим, але в мене таке виникло враження, що це просто якийсь синтаксичний цукор, це модна назва. От, наприклад, яка є власне особливість, що ми можемо сказати, що в нас є dependency injection, але це не є фабрика, наприклад, об'єктів. Ну, тобто, от, як на мене, це просто якась нова модна назва, яку всі там підхопили. От як ми будемо відрізняти, чи у нас фабрика об'єктів, чи у нас є dependency injections? Ну, я думаю, що це все насправді суб'єктивно, а на рахунок того, що нове, воно ну, дуже не нове, тобто там було багато всяких навіть і блокпостиків, то це вже ну, досить давно є. Ну, ні, ну яка є характерна риса, що от у нас ми можемо сказати, цей solution використовує dependency injection. Ну вот я думаю, что сказал, здесь что фабрика не требует, фабрика просто не требует, чтобы у класса все вот эти его зависимости были передаваемы снаружи. То есть с фабрикой вполне объект может инициализировать свои зависимости сам. Ничего не заставляет его. Ну, то есть мы не знаем вообще, как именно этот объект был инициализирован, и нет никаких гарантий того, что он действительно получил эти зависимости снаружи, что они там конфигурируемые. Нет, понятно, что фабрика там может свои настройки какие-то иметь, еще чего-то, но тут фабрика к этому как бы она никак не специализируется. Значит, выходит особливый dependency injection, что у нас есть зовнішній XML-файл, в якому описывается эти зависимости. Ну, потроха снаружи просто компонента, который можно менять вот так. Я бы еще зауважив різницю, что ну, я не можу стверджувати про всі DE, але, наприклад,
Почитайте, як виглядає звичайний ДІІ. В більшості випадків під капотом ДІІ фабрика. Тобто ви описали, що цей інтерфейс резолвиться цим типом. Ви маєте фабрику. Да, але є один нюанс. Це фабрика, яка отримала свою власну назву, це фабрика, яка характеризується класичними солюшенами, що у вас всі дерева залежності створюються автоматично. Це фабрика, яка має lifetime менеджери, це фабрика, яка врешті-решт має кращі можливості для дебага і тому подібне. Словом, ви можете написати цей велосипед самі, але це набагато складніший велосипед, ніж просто Factory Object, який ми читали в Gang of Four. Ну, от і все. Ну, я б сказав, що фабрика це теж непогано, бо якщо в нас скрізь там прописувано new і так далі, то це набагато гірше, ніж коли фабрика. Ну, насправді фабрика в new не настільки далеко пішла, як dependency injection container пішов від new. Тобто в цьому перевага. Ну, але звичайно, це все суб'єктивно і психологічно. Тобто писали ж код і до появи цих всіх паттернів, і якось воно працювало. До сих пор працює. Voyager літає, врешті-решт. Ну, тобто це підтримка на рівні фреймворка, значить, цих залежностей. Чи, ну, я просто намагаюсь якийсь conclusion для себе винести, але поки що смутно, чесно кажучи. Conclusion такий, якщо у вас dependency, ну, тобто залежностей на рівні між об'єктами небагато, і ви можете менеджити їх в голові, і у вас не є проблеми з тим, що ви дивитесь на об'єкт і розумієте, ага, оцей dependency в мене зараз існує чи не існує, і чи мені потрібен, чи не потрібен. Немає сенсу ускладнювати проект. Коли у вас там на якомусь слайді, по-моєму, був Spring, чи щось таке показано, там така хмарка dependency, де всі залежать від усіх, і ви просто да, точно Java була, да. Ну, не важно, Java просто це legacy, це просто проект з історією. Тобто в .NET таке теж я більш ніж впевнений. Тоді вам просто приходять на допомогу тулзи. Звичайно, використовуючи додаткову тулзу, ви по-перше, прив'язуєтесь до цієї тулзи. Гарний антипаттерн, бандерлог, я запам'ятаю цю назву. І плюс не забувайте, що будь-який DE-контейнер, який ви захочете використати в себе, він тяне, ну, ті всі проблеми, які в нього є. Тобто хтось хоче аспекти прикрутити до DE, хтось хоче ще щось прикрутити. Зав'язавшись на Unity, ви якби маєте його підтримку багато де, там було мова про вибір кросплатформеності і так далі, але ну, маєте проблеми з швидкою дією. Пишіть все самі, ну, але велосипеди, тобто таким макаром. Ні, ну я підсумував все-таки про ін'єкцію залежності, що вона дійсно з контейнерами не завжди зв'язана, тобто це ближче все-таки до самого дизайну, до самого ідеології. Тобто коли ми залежності передаємо, ми їх описуємо, ми якби більше маємо можливості, ну, якби, та й швидше, напевно, все-таки працювати, той код читати, коли в нас там накручено все там в одному місці, то це хорошо, а якщо не в одному місці. Тобто DI, знову ж таки, і контейнери, вони так пов'язані, але не обов'язково. Тобто dependency injection, в принципі, передаємо все, що можемо, по максимуму вижимаємо, контейнери окремо, тобто бульдоги віддільно, чемодани віддільно. Якось так. Дякую. Вам дякую. В принципі, це все тоді.